Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми знаходимося в Сумській області, біля Сум, в господарстві CIT. Перебладнуємо такий культиватор Horsch AgroSoyuz, який колись був сівалкою. Тепер він буде вносити безводний м'як. Ставили наші чизельні лапи на штатне місце, тільки тут нюанс, підрізали носок на стійці, щоб він сюди аж йшов, то підрізали. Так, далі у нас тут у нас рейд контроль модуль від Raven, тобто через ISOBUS у нас контролюється буде норма картографування, диф норма відключення на перекриттях. Так, у нас система тут з двома клапанами, електронний датчик тиску встановлений. Vortex у нас ревеновський, розривна муфта ось там ззаді, два розподільники по 8, у нас тут 15 робочих органів, в тому розподільнику заглушка включена, в принципі така система. У нас пішло, шлани всі у нас однакової довжини, щоб рівномірність забезпечувалась на відповідному рівні. Отка. Де один кабель у нас? Це у нас підключена педаль. Ось такий у нас получився агрегат. Пізніше трошки будемо запускати його. Господарство себе для себе буде вносити, буде навчання. Ще буде відео в роботі. Ми вже такі агрегати робили. Ще тут немає поки причіпного пристрою. Ось шланг з запасом залишили. Тут у нас бочки у нас там всі з 56-ми гайками. Ось така у нас тут система. 56-та гайка. Кран з стравлювачим клапаном. І шланг пішов на всіх таких обжимних хомутах. Континенталь спеціальний для розводного аміака. Так, ось така тут система. По монітору зараз вам продемонструю. Також у нас монітор CR7 і Trimble CFX750. За CR7 взятий сигнал. Тут у нас був GPS кабель для сівалки з Precision Planting через серійний хід. Так, ось наш універсальний термінал. Так, ось це FX, зараз тестова швидкість, клапан відкрився, клапан закрився, в принципі, тут у нас буде завдання, в принципі, тут буде в нас відключати наші RCM секції, ось така у нас система. В принципі, це все. Ставте лайки. Підписуйтесь на наш канал. Там будемо запускати буде ще відео.